Зима може стати черговим серйозним іспитом для жителів постраждалих внаслідок війни сіл на Київщині. У Вишгородському районі більшість таких населених пунктів не встигають підготуватися до холодів. Декому з людей доведеться зустріти Новий рік без даху над головою у житлі сусідів або ж родичів. Даніл Снісар відвідав кілька сіл неподалік Іванкова. Яка ситуація з відбудовою там зараз і про яку допомогу просять люди, про це далі в його матеріалі. Кухарі – населений пункт, який мав стати своєрідною транзитною точкою для окупантів, звідки вони планували вийти на Бородянку, проте наші військові вчасно перекрили їм шлях, підірвавши міст через річку Тетерів, що не на жарт розлютило загарбників, а це наслідки їхніх діянь тут. Сюди росіяни заїхали через Іванків зі сторони зони відчуження. Та зрозумівши, що шлях на південь для них уже недоступний, почали знищувати село. Від будинків на кількох вулицях залишилися згарища. Частині місцевих довелося виїхати. Ті, хто лишився, тепер намагаються відновити все з нуля, точніше, з фундаменту. Відбудовують, да, волонтери допомогли нам. Хлопці приїхали. Спасибо їм, так чудово накрили. Дали ж безплатно і шифер, і безплатно вони стінки зробили. Ну, все безплатно. А ось це місцева школа. Снарядом в ній повибивало шибки та вікна. Знесло дах. Його відновили волонтери. Тепер приміщення приводять до ладу самі вчителі. Самі вичищали, самі викидали з другого етажа, це стекло, оце все-все-все. Це технічки, школьні учителі, оце всі. Всі жінки. І кожен день викидали прицеп, нам підганяли під школу, ми звідти викидали на прицеп. Ну, у нас колектив, який тут працює. Хотіли, щоб школу нам відновили, тому учителя. Що село без школи – це не село. Ми у селі Підгайне. І хоча цей населений пункт не перебував в окупації, все ж суттєво постраждав внаслідок бойових дій у березні. Авіанальоти, артилерійські удари, ворог зрівняв із землею більшість села. Тоді Підгайне опинилося на лінії ворожого вогню. Атмосфера тут і досі гнітюча. Вулиці порожні. Помічаємо жінку, яка йде по узбіччю. Це Євгенія Гончар, прямує до свого будинку. Пропонуємо підвести. А де ви зараз живете? А там сама крайня хата, там нам дали хатинку люди. Ну, там мого сина кум. Дали батьки помирали, а ми там поселилися. Вона вкотре приходить подивитися на місце, де прожила всі 85 років життя. Оце сарай був, там гараж був, кухня одна, кухня друга. І я приїхала і осталася. От так, як стою, моє дорогеньке. А мій онук їде до мосту, туди доїжджає в село, да каже, обняв мене, да поцілував, да каже, бабо, крепіш і будь дужа я, але змірися з тим, що це війна. Самі фундаменти та купи брухту. Старенька у цій війні втратила все. Вам не можна передати того, що я перенесла, що я бачила. А трудилась вік, всю життя трудилась у колосі. Чоловік 42, один шоклером робив. Усе у нас було. А тепер усе пішло, нема нічого. І ніхто нічого не хоче допомогти. Та пані Євгенії пощастило. Знайшлися люди, які погодилися допомогти з відбудовою. На ділянці почали зводити невеликий будинок. Оце спасибо їм, всі я віруючі. Оце нам оце зруб зогнали. А оце крохи ставлять, все це вже мою нуку все. У селі російська армія випалила цілі хутори. Мабуть, це і є пекло на землі. І лише дивом від таких атак не загинули люди. Когось врятував погреб, а хтось вчасно виїхав із села. Піч була, там грубка була. Щось залишилось? Ну, бачите, що залишилось. Оце все, що залишилось. Купа глини і піска. Це вже трошки вивезли, волонтери допомогли. Вивезли трохи мусору, тут було страшне, не можна було вступити, і каміння, і стекла. Пані Галина – одна із тих, хто вчасно евакуювався з Підгайного. Про те, що даху над головою більше нема, її діти дізналися з фото у соцмережі. Діти мені не говорили, боялись мені. Я вже так чувствувала сама, кажу, кажіть правду.
Тепер у Галини є тимчасовий прихисток. Волонтери встановили ось такий модульний будиночок. Однак зимувати у ньому жінка не наважується. На холоди планує перебратися до дітей. Чайничок – це вже мені дали другі волонтери, а плита була. Холодильничок, плита і оце це все умивальник. Там душова кабіна там є, і бойлер є, і тут же ж умивальник. Ну, не підключений ще нічого. Нема кому підключити каналізацію, води нема кому, треба скважину битя. У мене грошей нема. І навіть у тих будинках, які витримали російську навалу, і досі чимало роботи. Найпомітніша проблема – розбиті вікна. Оце ж було все отсюди, оце ж самі пошклили, а оце ж повіпадали окна геть. І ті, оце ж у веранда, і туди, на ту сторону геть повіпадали. Шифери оце побиті, теж таке само. Пані Оля показує нам своє обійстя. Будинок дивом встояв під час авіаудару. Втім, частина вікон і досі затягнуті плівкою. Перед хатою нові склопакети. Їх привезли коштом ООН кілька тижнів тому. А от ставити нікому. І ніхто не ставить. Не знаю, чи це самим ставить, чи приїдуть, а ставить будуть. Робочих рук жителі Кухарів і Підгайного потребують уже зараз, щоб встигнути до зими. Даніїл Снісер, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдиних новин.